У 12 школах Мукачівської громади встановили тривожні кнопки, за допомогою яких автоматично викликається наряд реагування поліції охорони. Одним з головних питань у будь-якому закладі освіти – це є безпека навчання учнів. А це питання ще стало більш актуальним в умовах війни. Тому в нашому закладі освіти була встановлена тривожна кнопка, яка убезпечила навчання учнів. Принцип роботи тривожної кнопки полягає в наступному. Це спеціальний механізм, який надає сигнал диспетчеру. Тривожні кнопки встановлюють у рамках виконання концепції безпеки закладів освіти, розробленої Кабінетом міністрів України у квітні 2023 року. Після поступлення сигналу до диспетчера уточнюється адреса, з якої надійшов сигнал, і на протязі декількох хвилин повинна прибути група швидкого реагування для з'ясування або знешкодження тієї ситуації, яка сталася. Ну, на мою думку, встановлення тривожної кнопки убезпечує навчання учнів і дуже допомагає педагогічним працівникам при вирішенні будь-якої надзвичайної ситуації, яка може стати в закладі освіти. Основна мета такої ініціативи – підвищити безпеку педагогів та учнів. На тривожну кнопку може натискати тільки черговий адміністратор, до якого повідомляють працівники освіти про надзвичайну ситуацію, яка склалася в закладі освіти. Доступ не мають всі до цієї кнопки. Це під час навчального процесу. Після закінчення навчального процесу є сторож, який кнопка знаходиться у нього на, так скажемо, на чергуванні. І тоді він вже не під час навчального процесу, при надзвичайних ситуаціях, яка може статися на території закладу освіти. Сигнал про спрацювання кнопки надходить на пульт централізованого спостереження управління поліції охорони. В місцях, де встановлена система термінового виклику поліції або по-простому кнопка екстреного виклику поліції, значить, особи мають можливість після натискання на вказану кнопку отримати допомогу поліції. Це відбувається таким чином, через канал GPS-зв'язку, сигнал з системи термінового виклику поліції. Ні на операторів, які несуть цілодобову службу, бачать на моніторі сигнал тривожного виклику, зразу же бачать там місце, адресу точно, місце розташування, надають сигнал екстреного виклику нарядам реагування, які перебувають в найбільшій близькості, наближені більше до місця того, де надійшов сигнал, і наряди негайно за лічені хвилини прибувають на місце. За словами Юрія Огняника, потреба у тривожних кнопках у навчальних закладах є, адже її поява у школі дозволить швидко реагувати на будь-які надзвичайні ситуації. Тому що фіксувалися десь і про порушення на територіях і прилеглих до навчальних закладів, і сторонні особи намагалися проникати в сторонні заклади, виникали інколи конфліктні ситуації, навіть був випадок десь, здається, минулого року, коли навіть надавали допомогу у гасінній пожежі, наш наряд приїхав, треба було надавати допомогу. Тому це безпека, в першу чергу, тим паче під час війни, під час воєнного стану. Тривожні кнопки встановили в ЗОШ номер 2, 7 та 14, спеціалізованих школах номер 3, 16, ліцеї номер 6, 8, 10 та 11, гімназії номер 9, а також Дерценський ЗОШ та Залужанському ліцеї.